та згідно закону сесію скликає голова. І відповідно, якщо на вимогу депутатів голова з вмотивованих причин відмови скликання сесії, то депутати мають право через 2 тижні її ініціювати самі. Я дав відповідь на вимогу депутатів, що через 2 тижні сесія, то на підставі чого вони сьогодні збиралися? Що це було? Питання з депутатських зборів, я розумію, повне право вони мають. Я ж не проти, я ж їм сам готовий казати, я готовий йти. Але давайте це зробимо цивілізовано, в законний спосіб, як Конституція і закон нам пише. Я готовий вийти, я хотів вийти до депутатів, виступити, свою позицію сказати, подякувати багатьом за нашу спільну працю. Але вони цього дуже не хотіли. Дуже не хотіли, щоб я з'явився в залі. А чому ви не прийшли? Я мав приходити. А в нас що, сьогодні сесія? Сьогодні яке число? Сьогодні, по-моєму, не 8 листопада. Чи ні? На збори. А, збори? Ну так мене ніхто не запрошував на збори.